Галина Овшенко, дякую за молитву сторонку. Дуже-дуже дякую. Холод. Десь трошки посміятися, а це виплеск. Мік вав дуже гарне таке зауваження, слушне і миле. Як вас зараз розвеселить? Ще одна геніальна людина. Тут навіть я не зможу, панове. Я представляю прекрасного українського артиста, народного артиста України Анатолій Пономаренко! Рідний мій український народе, над цим Майданом витає дух незабутнього Павла Лазового. Трансляція круглого столу має бути на громадському ТВ. Темну нічку, Петрівочку, сон мені приснився, що славетний Тарас Бульба в Києві з'явився, іде козак хрещатиком, іде бадьориця, яка ж, каже, у вас гарна та пишна столиця. Хотів би я поїздити, на все подивитися, якби була та карета, що без коней мчиться. Геть підкликав козак славний до себе таксиста, довго їздив, милувався красотами міста. В метро наше славний лицар спустився помалу, проїхався до вокзалу, ще й до арсеналу. Сподобалась козакові станція Хрещатик. Погукав він там до себе чергових дівчаток. Скажіть мені, голубоньки, а пекло тут близько? Яке пекло? Засміялись весело дівчиська. Нема пекла ніякого і чортів немає. А хто ж тоді у вагонах двері зачиняє? А хто ж тоді вам вагони